Доброго дня! Чим підшити дерев'яні конструкції тераси знизу, щоб можна нанести фасадну декоративну штукатурку на стелю? Тут треба подивитися, ну, з чого у вас зроблені ці конструкції, але є таке просте рішення. Це теж технологія, яку розробив один класний блогер, ви його, сподіваюся, знаєте, тому що я б на вашому місці на його канал підписався би. Тому що в Ютубі, хлопці, вибачте, такого більше нема кадра, котрий би так відповідав на такі питання. Ось. Як же його звуть? Дайте, дай Бог пам'яті. Зараз згадаю, скажу, як його звуть. Терехов. О, згадав. Звуть його Олександр Терехов. Підписуйтесь на його канал обов'язково. Так, це наприклад, якісь в нас дерев'яні конструкції. Дерево само по собі, воно таке, як, ну, його живим можна назвати, тому що воно так вологу взяло, розбухло, вологу віддало, зжалося там, від вітру його там колихає, там, і тоді, і так далі. І виходить так, що найкраще було б вам підшити планкеном. Це найкращий варіант. Але або залишити як є, пофарбувати і на цьому все. Але все ж таки, якщо дійсно по дизайну, ну просто от треба отак от зробити по дизайну, то ви можете зробити наступним чином. Набирайте каркас під гіпсокартон. Чи однослойна система, чи двослойна система, немає значення взагалі. Наприклад, тут якась там стіна в нас йде. І на цей металевий каркас під гіпсокартон прикручуєте, скажімо так, від 30 до 50 мм ПСБ. Шпаклюєте його по технології вологого фасаду, тобто сітка, шпаклівка на базі цементу, і наносите свою декоративку. Чому? По-перше, якщо взяти екструдований пінополістирол, цей засранець по стиках може потріщати. Тому, якщо це по-перше. По-друге, екструдований пінополістирол – це зазвичай Г2, Г3. Тобто вони горять самі по собі, а ПСБ треба взяти Г1. Або можете взагалі взяти і плотну мінвату для в плитах, котра вкладається під стяжки, вона має велику щільність і можна її застосувати. Ну, наприклад, якщо у вас ось тут дуже гарно провітрюється простір. Якщо ні, хоча такого не може бути, він повинен гарно провітрюватися. Зрозуміло? Тобто обов'язково заходить, обов'язково виходить повітря. Обов'язково. Але якщо вам не подобається, що пінопласт з деревом, мені це теж не подобається, ми можемо взяти плотну мінеральну вату. І так само на клей піну приклеїти і саморізом, втоплюючи саморіз, просто прикрутити. Втоплюючи саморіз. Все. А потім шпаклюєте і робите декоративну штукатурку. Перше, Олександр застосував таку технологію, і от пам'ятаю, як зараз на вулиці Артема є таке невеличке кафе, котре було зроблено з павільйону. Він був металевий, той павільйон, і мені потрібно було зробити стелю, але так, щоб вона виглядала затишно, і була біленька там, і так далі. І так як вони заморожували це кафе, я не мог використовувати для цього гіпсокартон, а магнезитової плотищини було, але зараз би я її теж не зараховував. Плити КНАУФ, вони дорогі, їх теж можна, наприклад, от сюди застосувати, але вони теж від перепаду температур на стиках можуть давати тріщини. Тому теж такий варіант, не дуже. Ось. А так, щоб от не було тріщин, то це мінеральна вата або ПСБ. Тобто ПСБ Г1 і плотністю десь від 16 кг на метр кубичний. І от на тому кафе я вперше застосував таку технологію. Я, так як кіоск був металевий, я застосував екструдований пінополістирол. І потім десятки років це кафе слугувало, ніяких проблем не було. А Олександр Васильович цю технологію потім зробив ще краще і вже збудував дуже великий будинок як продовження цієї технології. Так, є. Йдемо з вами далі. Ну от скажіть мені, от хто б вам ще так відповів, як я? Ладно, ладно. Я просто вас не чую, ви там мене дуже так хвалите, а я ж цього не чую.
то озвучую.